Ситуація на західному кордоні. Пожвавлення руху на виїзд з України прикордонники спостерігають в пунктах пропуску Грушів, Краківець та Шигині. Як зазначили у ДПСУ, наразі жодних обмежень щодо виїзду громадян України за рубіж, за винятком визначених законодавством, немає. Конфліктних ситуацій не виникало. Пропускні операції здійснюються ритмічно. Зараз ми спостерігаємо чергу в пунктах пропуску на виїзд з України. Це Шигині та Краківець, відповідно 130 та 100 автівок. Також черга є на більшому переході Шигині, це близько 100 осіб. У пункті пропуску Новоруська на виїзд з України черга з 40 автомобілів. В решті пункти пропуску черги не спостерігаємо. Всі пункти пропуску на даний час працюють.